So what's the best time for you? We could play your game. Добрий вечір. Ми в кімнаті. Що ми зробили? Сьогодні вже третій день, якщо що. Сьогодні ми погрунтували всі стіни. І другий день Вова фарбував стелю. Ще позавчора він пообробляв усі тріщини. І ми тут вирішили, а чому би і ні? Сьогодні ще й спробувати поклеїти один рулон шпалер. Я думаю, що ми почнемо, мабуть, що з цієї стіни швидесенько так зробимо. Ну, а там далі як карта ляже. А ще ми купили дівчатам таку, бачите, лампу. Їхня лампа перейшла в прихожу. Я тебе не знімлю. Прихожу, он вона висить уже. Отак, хоп. Да. Зараз Вова там відповість на свої робочі емейли. І ми будемо клеїти. Тут у нас, бачите, дівчинка Ема, дівчинка Ніколя. Ну, а в чому інтересно? Ні, це сьогодні Ема спала в кроваті. А це ми, до речі, речі вивернули, бо шукали шкарпетки длинні, бо вони поїхали на конях кататися. Тому так, да, швиденько йду, йдемо клеїти, потім покажу результат того, що ми поклеїли. Всім привіт, я не знаю, який це. Хлопок. Всім привіт, я не знаю, який вже це день. Ну, судя по тому, що вже красяться стіни, то мабуть, що вже майже фінішна пряма. Да. Клеїли обоїми скільки? Неділю почти. Почти неділю ми клеїли, бо того ж на роботі він може тільки до 10 утра це зробити, а я там вторий четвер, я на роботі, після двох вже я не можу. Того, так. Поклеїли. Криві. Криві, так. Якось нам вдома ми клеїли метрові обої, нам було намного проще клеїти, реально намного проще, при тому, що там стіни були такі горбаті. А тут, ну, більш-менш вроді би ровні, але угли трошки не ровні. І якось, не знаю. Яка тут пам'ята? 4 на? 4 на, може, 4,5. Я вже не помічаюся. Скільки ми тоді ти там вважали квадратів? 5 рулонів ви з мамою не вважали. У нас ще один рулон, мама залишилася. У нас 1,5 рулона залишилася з 5 цих п'ятьох, так. Ну, скільки ми на обої потратили? Євро 100 ще не так? На обої? Десь 120 точно, 130 євро. 17 євро один рулон. Да? 17 євро чи 20 євро? Коротше, ми потратили, раз були 120, потім 113. Ну, це обої. З клеєм 113. Шпалери. Шпалери, так. Да. 113 євро. Потім 129 євро ми потратили. Сьогодні ми потратили 137 євро. Да. 113 євро. 137. 137. Ну, ми купили краску. Ми купили дві. Це, так, вона, кстати, висіхає, вона мені зараз стає намного світлішим. Фламінго роз. Називається фламінго, так, мені б сказала, що це барбіленд. Ну, це фламінговський цвіт. Колір. Колір, так. А оцю стіну ми будемо красити у цих, так? Фарба, я вам покажу. Ось така фарба, можна, в принципі, її відкрити, поглянути, помочись. Ох. Така вона. Я б сказала, пудрова роза, пудрова роза. Сливо. Буде двох цвітів. Так, я, звісно, коли почала намалювати, думаю, бляха-муха, це що ж таке буде? А воно ще таке ярке, кімната вся біла була, і вона така прям ядовита, наче як на фуксію була похожа. Я думаю, ну все, хана. І з цим цвітом нам вже й довго і нудно. Це біле? Так, це біле, дуже... Обої? Шпалери, так. Якось так странно, як вони їх взагалі матькали. Я теж колись клеїв обої з мамою. У нас теж були колись шпалери. Ну, їх туди. Так, тут мене на цю стіні сталося, я три рази вже проходився, отак ось це кусочок. В принципі, все, і то, що там хватає. Я не знаю, якось...
Щось воно. Так, оцей уголочок, що нехай воно хорошо висохне, так, в принципі. Очень даже неплохо цей. То що дівчата може на наступний тиждень заїдуть в свою кімнату? Да, це, що таке? Це кусочок був не доклеєний. Я ж тебе кажу, що у нас там... Ну, треба ще ці нам купляти. Плінтуса. Плінтуса нам треба купляти. Ну там ж я вилавлював, я там воно... Ось тут сам... десь. Я просто коли... Намокла, так, я його прям... Ти все бачиш плохо, я що кажу? Да. Це не добралося. Тут плотненько намазкалося. Та воно і тут уже сухо. Ну все, все білі. Ну оці там до білі вкраплені, їх треба припіщити. Так. Ось так у нас. Ну, ми вже на фінішній промові, слава Богу, бо дівчатки в залі вже надоїли, в принципі, трошки. У нас стоїть в кімнаті їхній телевізор, і ми за втору неділю вже, так? Да? Ми включили два рази, буквально на першу неділю. На півгодини. В перші дні. Воскресіння якраз, коли ми це повиносили все. І, мабуть, на следующий день, так? В неділю, так. Енце нет. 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 Дивиться, заглядую. Я спіся по-немецьку. Спіся по-немецьку. Да. Забрала в мене ноутбук, сама відкрила його. Да, у Еми почалися АГІ. Це типу як... Додаткові заняття. Щоб діти були в школі до пів на четвертої. Ми вибрали її в середу комп'ютерну, не зря, що у нас папа IT. Да. Тому так, да, продовжую я теж все діло. Покажемо вже, мабуть, кінечний результат. Да. Ну, ще плінтуса покажемо. Ну і потім вже, коли будемо зібрати шкафи. Побачимо по обстоятельствам. Да, поэтому продовження слідує.